Вдова Олега Барни Ольга стала правонаступницею в незавершеному суді загиблого чоловіка. Йдеться про справу колишнього нардепа проти телеканалу «1+1». За словами Ольги Барни, в ефірі каналу кілька разів подавали неправдиву інформацію про її чоловіка. І програма «Гроші», і тоді, коли знімали сюжет в нас вдома, коли 3 дні у нас журналіст під будинком тероризував всіх, знімав відеосюжети, перекручував їх і подавав в такому світлі, в якому йому це здавалося. У 2019 році нардеп подав до суду на канал, вимагаючи спростування. Олег Барна загинув 17 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання. 31 січня цього року Подільський районний суд Києва визнав Ольгу Барну правонаступницею у цьому процесі. Жінка каже, відстоюватиме в суді честь, гідність та ділову репутацію чоловіка. Ми з адвокатом подали цю заяву, і заява була прийнята до розгляду, і от вчора було буквально це судове засідання. На судове засідання не з'явився канал, але те, що вони були повідомлені і отримали повідомлення про судове засідання, є в матеріалах справи, оскільки повідомлення відправлялися за відповідною процедурою. І навіть адвокат Дубинського, а він фігурує в цій справі, він написав документ, подав документ до суду, щоб розглядати без його участі. Тобто вони навіть проігнорували судове засідання. Ольга Барна каже, на березень суддя призначив нове засідання. Медіахолдинг на це рішення має право згідно судової практики подати апеляцію. І ця апеляція може бути подана в період чи 10, чи 15 днів. Тобто, якщо буде подана апеляція, то це буде засідання апеляційного суду. І вже тоді апеляційний суд буде вирішувати, чи продовжувати суд, чи не продовжувати. Якщо апеляція не буде подана, то в районі від 6 до 12 березня буде призначено уже наступне засідання. Ми відправили листа на електронну адресу телеканалу «1+1» з проханням прокоментувати ситуацію. Чекаємо відповіді. Нагадаю, 17 квітня 2023 року Олег Барна посмертно виграв суд проти журналіста «1+1» Ігоря Колтунова. Позов стосувався образи честі, гідності та ділової репутації нардепа в особистих соцмережах журналіста, каже Ольга.